На боковині чотирьох посадовців ТЦК на незаконне збагачення перевіряє Національне агентство з питань запобігання корупції. З вересня НАЗК запустило портал повідомлень викривачів кримінальних схем. Зокрема, перевірки здійснюють за інформацією ЗМІ, громадських організацій та активістів. Так, у Чернівецькій області НАЗК перевіряє декларації представників чотирьох територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Це заступника військового комісара, начальника відділення рекрутингу та комплектування Чернівецького міського центру комплектування, начальника Чернівецького ОТЦК Скарапуди Ігоря, попереднього прізвища ім'я Аполів Ігор, а потім начальника Чернівецького РТЦК Миронця Юрія, заступника військового комісара з територіальної оборони Чернівецького МЦТК Панченка Юрія. Також Національне агентство з питань запобігання корупції перевіряє на можливий конфлікт інтересів суддю Хотинського суду. Приймала рішення, за нашою інформацією, у справах, де адвокатом, і на користь адвоката переважно, у справах, де адвокатом є особа, в якій ця суддя винаймає фактично житло. Це фактично свідчить про наявність ознак конфлікту інтересів, тому що конфлікт інтересів – це коли ти приймаєш, і він лежить в основі будь-якого корупційного правопорушення. Перевірка триває. Наразі у Чернівецькій області НАЗК не зафіксувало фактів незаконного збагачення посадовців. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал Сі4.